Краматорські перевізники звернулись до міської ради з проханням підвищити вартість проїзду до 8 гривень. Про це повідомляє Центр громадського контролю дій Краматорськ на своїй фейсбук-сторінці. Наразі тариф за проїзд у маршрутках міста складає 6,7 гривень, такі тарифи діють з вересня 2019 року. Як відреагували соцмережі на новину про підвищення тарифу, я пропоную послухати далі. Людмила Висторобська. Маршрутки в жахливому стані. Господар не хоче їх замінити. І нехай видають квитки за проїзд. Повинні гроші фіксуватись. Наталя Розенко. Навіть якщо транспорт замінять на новий, все одно це дуже дорого. А якщо двома маршрутами діставатися на роботу та не одному члену сім'ї, це дуже дорого. Микола Омельченко. А ви ціну знизьте на проїзд з 8 до 5 гривень і будете їздити не у іржавих маршрутках, а ходити пішки. Олена Шпиль. Мало того, що маршрутки вбиті, водії курять, за що 10 гривень? Та ви повинні возити безкоштовно. Альона Баскова. Нещодавно їздила в 21-й, була шокована, дощ ішов навіть у ній. Нормально, думаю, парасолька потрібна в маршрутці. Іра. Відслідкуйте пасажиропотік на маршрутках, видаючи квитки за проїзд, а потім робіть висновки про вартість проїзду. Віталій Малишев. Вічна проблема, яку вічно будуть намагатися вирішити півмірками. І так до нескінченності. Сергій Юзов. Дружківка і Костянтинівка, напевно, інша Україна. Наполовину проїзд дешевший. Ірина Ільїна. У водій маршруток податися чи що? Матюкайся, кури, говори телефоном, кради скільки влізе, а тобі ще й доплатять. Я не проти проїзду і за 10 гривень, але тоді в чистому транспорті з білетом, без табакового диму і грубіянства. Про доцільність підняття ціни за проїзд в громадському транспорті міста Краматорськ, зокрема у маршрутках, поговоримо з нашими гостями. Сергієм Дубовим, генеральним директором АТП 11410. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий день. І ще з нами на зв'язку Марина Романцова, голова правління громадської організації «Хто, якщо не ти», журналістка. Пані Марино, я вас вітаю також. Добрий вечір. Пане Сергію, перше запитання, звісно, до вас. Ми ось почули тільки що коментарі соцмереж. Здебільшого люди скаржаться все ж таки на те, що планують підвищити проїзд. Ви розумієте, чому це відбувається? Саме от чому людям це не до вподоби? Ну, звісно, розумію. Нікому не подобається подорожання, тому що нам подобається. А ви можете пояснити взагалі нашим глядачам, ось зараз ціна на проїзд у громадському транспорті складає 6 та 7 гривень. Розкажіть нам, будь ласка, скільки собі вартість перевезення пасажирів у Краматорську за вашими розрахунками? Ну, должно бути, гривень 11 должен був проїзд стоїти. Що на це впливає? Які показники? Ну, это топливо влияет, зарплата, повышение зарплаты надо делать водителям, чтобы водители не уезжали в Польшу работать. И обновление подвижного состава должно происходить. Только так. Що ж, давайте спитаємо пані Марину. Пані Марино, як ви ставитесь до можливого підняття тарифу на проїзд? Ну, смотрите, тут нужно разделять меня на две такие составляющие. Я пассажир, потребитель услуги, и я человек, который несколько лет уже варится в этой теме и знаком с цифрами и с подходами перевозчиков и представителей власти к этому вопросу. Как потребитель услуги я очень злой, потребитель услуги, потому что я езжу в ужасных маршрутках, которые грязные, в которых водители курят и плюют семечки, в которых не выдаются билеты, в которых отпадают колеса и выпадают двери, в которых не соблюдаются элементарные правила поведения, не говоря уже о других каких-то вопросах. Вот. И в то же время я участвовала, вот такой факт, я сейчас скажу об этом представителю перевозчика. Когда заключали, не заключали, когда был конкурс последний, представитель полицейских задал вопрос по поводу противопожарной безопасности в предприятии МВУСа. Когда вы наведете порядок, чтобы в автобусах хоть что-то было? Я упала в обморок, потому что контролирующий орган таким образом на конкурсе признался, что в МВУСе, например, с этим не все в порядке. Но при этом город вынужден запускать таких
перевозчиков на маршруты. Потому что альтернативы нет, потому что город находится в положении заложника. Он не может финансово и технически обеспечивать все маршруты коммунальным транспортом. И это замкнутый круг. Это проблема не только Краматорска, кстати. Огромное количество льготников, которые нам центр Киев, я имею в виду, благополучно передал на бюджеты городов, повесил. Они высасывают деньги из бюджетов, но эту проблему не решает никак, кроме того, что делает дополнительную дыру в бюджетах городов. Пане Сергію, дивіться, ми почули Марину, і вона говорить про те, що погано обслуговують у маршрутках, водії палять під час руху, наскільки я розумію. А щось ви намагались цим зробити? Ви розумієте, це водії палять, ми проводимо бесіди. Ну, це, я його штрафувати не можу, розумієте? От, представники поліції мають право на нього виписати протокол. Это вот и все. Вот замкнутый круг. Я провожу беседы. Я лично сам не курю. Поэтому мне тоже это неприятно слышать запах дыма. Поэтому извините, я требую есть. Ну, люди такие, что же делаешь. Мы живем в таком обществе. Також пані Марина і дописувачі з групи «Життя Краматорська», «Дії Краматорська», вони говорять про те, що є іржаві маршрутки, є брудні маршрутки. Ось ми зараз бачимо фотографію. Зважаючи на ось цей діючий тариф 6,7 гривень, чи можна відремонтувати маршрутки або покращити їх рухомий склад? Звісно. З таким тарифом буде тільки усугублятися, більше нічого. Тобто ви говорите про те, що 6,7 гривень – це мало? Ну, це взагалі не скільки. 6,7 гривень – 6 гривень – це в комунальному транспорті. Кожен рік город доплачує комунальному транспорту цю різницю в тарифі. 20 мільйонів уходить. А перевозчики працюють, наприклад, з Красної. І 7 гривень – це себе вже з'їло, ніяк це не оправдує. Це нарабатування боргів і все. Якщо говорити про якийсь середній тариф, ну ось, який би дозволив балансувати між виживанням, так, якимось компромісом з суспільством, пане Сергію, який це може бути тариф? Ну, щоб, допустим, зарплата водителя була 13 тисяч, щоб мог покупатися новий подвижний состав, то тариф може бути не менше 10 гривень. 13 тисяч, я вас правильно почув? Так, зарплата, Пані Марино, що ви скажете? Ось пропозиція є водіям підвищити зарплатню до 13 тисяч. Ну, вы знаете, я к этим разговорам отношусь очень скептически. Почему? Потому что я уже несколько лет сталкиваюсь с реакциями, которые слышу от перевозчиков. И слышу одно и то же. Мы скоро улучшим, мы скоро углубим, мы скоро расширим и так далее. Я хочу сказать, что вот ответ вы только что получили. Почему водители плюют на правила и на законы? Потому что непосредственный руководитель отвечает, а что я им сделаю? Вот поэтому мы имеем таких водителей. И я хочу сказать, что большинство горожан более тепло относилось бы к поступкам перевозчика в отношении цен, если бы их возили адекватные водители. Вот я вам правду говорю. Если бы в маршрутках был минимальный порядок, пусть эти дыры, пусть это, я не знаю там что, но был бы там порядок, и если бы за рулем сидел адекватный водитель, нареканий в сторону перевозчиков было бы, ну, на порядок меньше. Я не хочу сказать, чтобы было, не было бы вообще, но было бы меньше. Пані Марино, ну що ж, можливо, тоді потрібно водіям платити і більше, аби вимагати від них більшого. А здесь вопрос интересный. Дело в том, что не пойман не вор, но в городе муссируются слухи, постоянно ходят от тех, кто работал в этих предприятиях и говорят, никакую зарплату мы не получаем, мы работаем за НАУ, принес кассу, сдал, остальное тебе отсчитали наличкой. Ну, то есть... Вопрос зарплаты – это вопрос для контролирующих органов, для вот таких отчетов, для мерії і так далі, для каких-то бумаг, но не для реальних дел. Ну що ж, у нас, здається, є зараз прекрасна можливість спростувати ці чутки або підтвердити. Пане Сергію, ви що скажете? Як зарплату водіям платять? Я насчет водителя. Водители – это жители города Краматорска. Это не приехали какие-то люди с какой-то другой страны и курят, и плюют, и все такое. Это наши жители, которые работают водителями. Раз. Второе. Водители привозят наличку, да,
сдают в кассу, которая на следующий день сдается в банк, и с этих денег платится зарплата, платятся налоги, платятся алименты. Поэтому к камере вы говорите о каких-то вещах, которые, не знаю, какой-то в каменном веке. А оплата топлива проходит без нала, а покупка запчастей проходит без нала. Наличка превращается, то без нала, да, берет, водитель собирает наличку, вечером сдает в кассу. И платятся налоги, наверное, платятся. Алименты платятся. Или как по-другому. Тобто ви говорите про те, що працюєте в білу, так звано, так? В білу, да. Звісно, в білу. І перевірки нас проходять, і налоги перевіряють нас. Як так? Звісно, в білу працює. Пані Марино, бачу, у вас є репліка. Да, у меня есть реплика. Было заседание очередной транспортной комиссии, я не могла по проверке тарифов, это МЭР ее обычно назначает, я по техническим причинам не могла участвовать, я член этой комиссии. Так вот, это были признательные показания представителя одного из перевозчиков по поводу того, как работает эта система. Там заместитель мэра честно, положа руку на сердце, сказал, чем белее тариф, тем выше, чем белее прозрачнее будет перевозки и тарифы, тем будет тариф выше. Ну, то есть в городе существует давным-давно система, схема существует, понимаете, и которая крышуется контролирующими органами с попустительства любой власти, вновь пришедшей, прошлой власти, потому что город, еще раз повторяю, в некой зависимости находится, к сожалению. Номер нашої студії 050-210-08-98. Якщо ви нас дивитесь з Краматорська, то долучайтесь обов'язково до розмови, розповідайте про те, як ви ставитесь до наміру підвищити тариф. Нагадаю, що перевізники звернулись до Краматорської міської ради листом і просять підвищити тариф. Наразі він складає 6,7 гривень, а тариф можуть підвищити до 8. 050-210-08-98 – це номер нашої студії. Пане Сергію, дивіться, у Фейсбуці ми також читаємо в групах «Життя Краматорськ», зокрема, про те, що квитки в маршрутках не видають. Однак ви в листі, який направили до міської ради, я зараз прошу його показати на екрані, ви наводите кількість пасажирів, яку перевозите протягом року, і, зокрема, якщо підрахувати, то це майже 3 мільйони, це 2 мільйони 817 1545 пасажирів перевезли ви за рік. А розкажіть нам, будь ласка, як ви їх порахували, якщо квитки не видають? Ми знаємо виручку. Ведеться ж бухгалтерія, ведеться. Так як я... Откуда я взяв деньги? Пане Сергію, не почули. Повторіть, будь ласка, ще раз. Ну, я, понимаете, это какой-то глупый вопрос, я даже, ну, честно, ну, как-то не знаю, как вам ответить на него. Как бы порухавал их. Ну, как, выручки, расскажите как, нам, как, так. Выручки водители, как бы порухавал их. Есть планы на маршрутах. Все просчитано, сдается выручка. А звідки плани взялись? Розкажіть, просто, щоб глядачі наші, слухачі краще розуміли, як це відбувається. Ну, просчитывается маршрут, есть отдел эксплуатации, который выезжает на маршрут, просчитывает маршрут, просчитывает пассажиров, просчитывает, выводятся цифры. Пані Марина, знову бачу, у вас є репліка, прошу. Есть реплика. Почему? Потому что это камень преткновения, который каждый раз мы спорим больше всего на всех комиссиях. Я настаиваю, что пассажиропоток, который показывается перевозчиком, никакого отношения не имеет к реальным перевезенным пассажирам. От слова никакого. Каким образом это подсчитывается, я не знаю. Потому что вот сейчас даже представитель перевозчика не смог сказать конкретно, какая-то выручка привозится, что-то там подсчитывается, где-то там просчитывается. Но мы говорим о реальном пассажиропотоке. Подсчета нет. А який, на ваш погляд, реальный пассажиропотік? А я не могу брать эту цифру с потолка. Ну, то есть эти цифры должны учитываться каким-то образом. Каким? Может быть, он допотопный. Выдачей билетов. Элементарно, выдачей билетов. У нас куча претензий. Пассажиры не берут. Вот пассажир у нас плохой, он не берет билет. А может быть, причина в другом?
Может быть, не нужно водителю это просто, потому что начальникам это не нужно. Начальникам это не нужно, они работают совершенно по другой схеме. Угу. Вот и все. Пане Сергію, ну що, ось звернулись ви до міської ради листом, все ж таки, на якій вартості тарифу будете наголошувати, так? Яку б вартість тарифу хотіли бачити? Ну, хотілося, мало ли, щоб хотілося. Так посчитає комісія, ми розчоти предоставили, всі розчоти. І ми предоставили, і комунальні підприємства предоставили. Ну, це комісія виводить суму, яку розрішить там. Так, ми бачили цей лист, там написано, що середня ціна на проїзд – це 11 гривень 50 копійок. На такій сумі будете настоювати, чи 8 гривень вас також могло б влаштувати як компанію? Ні, 8 гривень нас не влаштує ніяк. Що ж, ми почули вас, дякуємо за те, що приєдналися. Сергій Дубовий, генеральний директор АТП 11410, з нами був на зв'язку. Пані Марино, ну ви який взагалі вихід з цієї ситуації бачите? Ось говорять про те, що потрібно підвищити тариф, так, звертаються перевізники листом до міської ради, в Фейсбуці коментують, здебільшого проти виступаючи цього. Ви який вихід бачите? Я за максимальную прозрачность. Вот как хотите. Во-первых, в Краматорске большая проблема с транспортной системой вообще, я имею в виду с маршрутами. Нужно начинать с элементарного. У нас очень много дублирующихся маршрутов. Это неправильно. Это бьет по бизнесу в том числе. Почему до сих пор не занимаются этим вопросом? Ну, потому что как-то капает, как-то там что-то приходит, приносит в кошельки кому-то или, не знаю, там, предприятию. Ну и слава Богу.